Понад 5 років тривав судовий процес над членами терористичного групування, що позиціонували себе як харківські партизани. Троє харків'ян – Сергій Веселов, В'ячеслав Євтухов і Дмитро Волошко – були звинувачені та у підсумку визнані винними в тероризмі та незаконному поводженні зі зброєю. Ними з вересня 2014 по березень 2015 року була скоєна низка терактів. А саме обстріл з гранатомета будівель Фрунзенського і Орджонікідзевського райвійськоматів, обстріл з реактивного вогнемета офісу, де збиралася волонтерська допомога, спроба обстрілу ємності з пальним, підрив тягача на платформі вантажного потяга, підрив ємності з газом, підрив цистерни з бензином, підрив залізничних колій моста на перегоні Новожанова основа. Тільки один з підсудних визнав свою провину повністю – Дмитро Волошко, який проходить лише по епізоду з підривом залізничних колій мосту. Чи ви знаєте ви свою провину? Да, ви знаєте. Частково повністю. Двоє ж інших обвинувачуваних, Сергій Веселов і В'ячеслав Євтухов, визнали провину частково – в зберіганні зброї, але категорично відхрещуються від тероризму і від того, що вони ті самі харківські партизани. Ну, це не те, що в тілі. Це не те, що ми не опасні. Це клевета в чистому виді. А хто такі взагалі харківські? Я не маю об цьому ніякого представлення. Все, я больше ничего комментировать не буду. Вы признаете, что вы... Я ничего не признаю, я ничего комментировать не буду. Між тим, харківські партизани свої теракти не тільки здійснювали, але ще і знімали на відео. Про це також йдеться в обвинувальному вироку. Після того, як був винесений вирок, суд розглянув апеляцію одного з обвинувачуваних і частково її задовільнив. Виключені вказівки суду про конфіскацію майна за скоєння терактів. Отже, після апеляції двоє засуджених терористів отримали по 11 років тюрми з конфіскацією майна, третій, який був свідком злочинів, однак не повідомив про це, вже фактично відбув покарання. А попереду ще один судовий процес проти інших звинувачуваних у тероризмі. Контррозвідники СБУ під час спецоперації в Одеській та Харківській областях затримали двох колишніх учасників незаконних збройних формувань. Встановлено, що зловмисники причетні до обстрілів позицій сил АТО. За даними слідства, у лавах бойовиків вони перебували протягом 2014-16 років. За цей період зловмисники брали активну участь у бойових діях проти українських військових у районах Донецька, Дебальцевого, Широкиного і Докучаївська. Затриманим повідомлено про підозру за статтею «Участь у терористичній групі чи терористичній організації». Віталій Лапскір, агентство телевідення «Новості».